Картини розвісили на стінах та колонах. Вони різного розміру, виконані у різних стилях. Мастихінами, красками, фарбами, губками для миття, там обувь, скотч. Ну, дуже різні матеріали були застосовані. Представлені роботи написані у період з 2011 по 2021 рік. Автор говорить, що надихається творчістю інших професійних художників. Іноді втілює свої висновки та враження на свої полотна. Коли ти працюєш, коли ти твориш, у тебе вирождається дуже багато ідей, котрі ти хочеш реалізувати в новому, в новій комбінації, в новій якості, з новим цвітом, новою фактурою. І це такі безконечні перегони з самим собою, коли ти хочеш все по-інакшому, там десь може покраще, десь щось нове спробувати. В експозиції присутні абстрактні фігури, космос очима автора, силуети людей, геометрія. Дуже сподобалось. А мені дуже близькі, дуже імпонують саме такі кольори. В нього багато синього, такого лазурного, блакитного. Це дуже цікаво. Я не можу назвати себе експертом в області мистецтва, але як для пересічної людини, як для дівчини, мені дуже подобається. Михайло говорить, що кольори спільні для людей з будь-якої країни світу. Мовою пензля він виплескує свої емоції та думки. Мені здається, що над митцем не довліє академізм, академічна освіта, тому такі свіжі якісь емоції, ідеї, дуже цікаво і несподівано. Подивитися роботи автора охочі зможуть 20 січня з 16 до 19 та 21 січня з 12 до 15. Олександр Гордієнко, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.